Уже кілька тижнів тому працівники КП «Харківські тепломережі» стали до заміни трубопроводів у Слобідському районі. На даний момент ведуться роботи по перекладці ділянки магістралі від МК-6607В до 6608А. Трубопровід діаметром 820, протяжність цієї ділянки складає 326 метрів трубопроводу. Та за останні 3 роки було усунено 28 дефектів на даній ділянці, тому прийнято рішення з її перекладки. Ця магістраль була здана в експлуатацію ще у 1968 році, тож, констатують працівники, мережі давно потребували капремонту. І хоча цьогоріч вони перенесли ще й 8 перезапусків опалення в місті, тепер підлягають лише демонтажу та повному оновленню. На даний момент йде демонтаж трубопроводу з подальшим прокладанням нової труби в ППУ ізоляції. ППУ трубопровід є більш економічно вигідним з точки зору теплових втрат. Його гарантійний срок служби складає 50 років. Даний трубопровід взагалі є важливим трубопровідом, тому що він зв'язує джерело ТЕЦ-3 та Слобідську котельню і забезпечує подачу послуги до центру міста Харкова. Роботи триватимуть до кінця травня, додає Максим Полунін. Припиняти подачу гарячої води до будинків через заміну трубопроводів не доведеться. Крім цієї ділянки, наразі працюють і в інших частинах Слобідського району. Адже, пояснює, до наступного опалювального сезону комплексно готують усі тепломережі. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стринков, Олексій Муравйов. Новини Харків.